У цей день, 10 квітня, українське військо не понесло бойових втрат. Дзвін пам'яті мовчатиме. Україна завжди пам'ятатиме своїх захисників, які віддали життя, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність держави від російського агресора. Повік незгасимою буде народна шана мужності та героїзму українських воїнів. Назавжди збережуться в національній пам'яті їх подвиги в ім'я майбутнього України. Вічна пам'ять героям, які полягли в боях за вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!